9 грудня в Україні, згідно з указом президента України, підписаного 10 листопада 2006 року, відзначається як День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофагу на зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Незважаючи на всі труднощі і проблеми, самі ліквідатори називають 14 грудня своїм святом. В ліквідації катастрофи на ЧАЕС брали участь більше ніж 650 тисяч людей з усього Радянського Союзу, з яких більше половини представляли тогочасну Українську Радянську Республіку. Події майже 30-річної давності ніколи не зітруться в пам'яті ні сучасних, ні наступних поколінь. Ця катастрофа є болем для всієї України. Не лише в квітневий день 26 числа, а й в грудні вже стало доброю традицією вшановувати пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям, захищаючи нас від атомного лиха. Сьогодні ми зібралися з вами у пам'ятного знаку Доріччянам жертвам Чорнобиля, щоб вшанувати 29-ту річницю Дня учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Мітинг «Реквієм», присвячений саме цій події, оголошує відкритим. Перше, я хочу подякувати всім, що прийшли вшанувати тих героїв, які у 86-му році були кинуті на ліквідацію страшної катастрофи, яка могла прийти до непередбачених наслідків у всій Європі. Доріччани також брали участь у ліквідації наслідків найбільшої екологічної аварії 20-го століття. Відроджували до нового життя опалену радіацію землю. Ми висловлюємо щирі слова подяки всім ліквідаторам за їхню мужність, героїзм і самовіддачу. Наша повага і шана тим, хто щодня бореться з страшними хворобами, викликаними атомною катастрофою. Доля нашої днини після Чорнобильської катастрофи сумна і нелегка. Але все дається в порівнянні. Щастя нашої дні не в тому, що ми живемо, що ті, які могли ніколи не народитися після 1986 року, народились, живуть і вчаться творити прекрасне. Ми хочемо віддати данину пам'яті людям, які ціною власного життя врятували нас, а також людям, які змушені були залишити свої домівки, свою батьківщину, людям, які залишилися інвалідом. Адже ще й сьогодні, через 29 років, ми ще не усвідомлюємо всіх наслідків лиха, не осягаємо всієї глибини катастрофи. На жаль, багато хто з ліквідаторів вже давно покинули це земне життя. Тому велика шана і уклін до землі всім героям, всім, хто не жалкував себе, всім, хто спас нас від ще більшого лиха. Пам'ять загиблих на Чорнобильській атомній електростанції прошу вшанувати хвилиною мовчання. Ця катастрофа ще дуже довго буде відчуватися важким відлунням наших серед.